Бригад «Гетьман Сагайдачний» влітку візьме участь у багатонаціональних військових навчаннях «Сібриз» за планом. Судноремонтники обіцяють підготувати флагман українського флоту до маневрів вчасно і без затримок. Зараз корабель ремонтують на Ілічівському судноремонтному заводі. Інженери вже провели спеціальну ультразвукову діагностику та визначили ділянки з вузлами, які потребують заміни або ж відновлення. Усі роботи обіцяють повністю завершити до кінця червня. Військовий корабель на цьому судноремонтному заводі відновлюють уперше. Аби фрегат увійшов в док, ремонтникам довелося відрізати частину стапель палуби. Лагодять корабель на Ілічівському судноремонтному заводі, щоб «Гетьман Сагайдачний» зміг одразу вийти у відкрите море. Дотепер на цьому підприємстві відновлювали здебільшого цивільні судна. Тому над фрегатом працюють комплексні бригади з місцевих фахівців та запрошених зі столиці. Конструктивних змін ремонт не передбачає, але по його завершенню усім системам та вузлам гарантують тривалу, безперебійну роботу. Востаннє фрегат «Гетьман Сагайдачний» проходив доковий ремонт у 2012 році. І хоча подібні роботи мають проводитися що два роки, весь цей час флагман українського військового флоту виконував бойові завдання. Утім, кажуть, на заводі запас міцності корабель має достатній. На ремонт прибув у хорошому бойовому та мореходному стані. Дело в том, что ремонт профилактический, необходимо, согласно регламенту, один раз в какое-то время поднимать, осматривать, замерять толщины стальных конструкций и проводить профилактические работы с судовым оборудованием, для того, чтобы не было отказа в море. Працює на Сагайдачному і екіпаж. Він виконує свою частину робіт, яких саме не розголошують. Ремонтні роботи здійснюються силами особового складу відповідно до плану робіт, що виконуються особовим складом. Ремонтні роботи, які занесені до ремонтної відомості корабля, виконуються безпосередньо при стаканні промисловості без залучення особового складу. Одночасно ремонтуватимуть механізми та системи і очищатимуть корпус. Спеціальна фарба, якою його покриють, додасть фрегату до 10% швидкості. А згодом на Сагайдачні чекає і повна модернізація. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор, 2+2.